У берлінському зоопарку народилася трійня рідкісних золотистих такінів. Про це повідомляє прес-служба звіринця. Дитинчата, два хлопчики і дівчинка разом з батьками зацікавлено досліджують усе довкола. Золотисті такіни перебувають під загрозою зникнення, тож занесені в Міжнародну червону книгу. Цей вид водиться у бамбукових лісах на висотах від 2 до 4,5 тисяч метрів. Зокрема, в горах Північного Сходу, Індії, Тибету, Непалу та Китаю. Про існування китайських такінів стало відомо лише у 1911 році.